На центральній вулиці Листопадовій традиційно, як в автопарку. Проте за сторожів сьогодні – автоінспектори. Всі, які стоять по правій стороні, це є всі порушники правил дорожнього руху. Порушниками цих водіїв дозволяє називати знак при в'їзді на Листопадову. Він забороняє зупинку транспорту по правому боці вулиці. Не зважають водії і на заборону паркуватись ближче, ніж за 10 метрів до і після пішохідних переходів. Активісти кажуть, рішать народні обранці. Ми звідси не підемо, ми будемо чекати цих депутатів, оскільки проходить сесія міської ради, ми будемо чекати цих депутатів, які заблокували це все. Депутати чи ні, автоінспектори розбиратимуться індивідуально, бо навіть тут, кажуть, є виняток з правил. Знак «Зупинка заборонена», з нею стоїть табличка «Крім інвалідів». Якщо є водій-інвалід чи привіз інваліда, значить це дозволено. В іншому випадку на водіїв чекає адмінпротокол і штраф. Це є штраф у розмірі 255-340 гривень. Активісти ж уже звернулись до правоохоронців з заявою, в якій вимагають притягнути порушників до відповідальності. Кажуть, не дадуть спуску ні водіям, ані міліціонерам, які закриватимуть на порушення очі. Паркування вздовж лівого тротуару на вулиці Листопадовій дозволено. Власне, з цієї сторони припаркувались і самі автоінспектори. За винятком хіба ділянки перед приміщенням прокуратури. Про заборону навіть зупинки тут говорить ось ця жовта лінія. Хоча, як бачимо, тут припаркувати власне авто ніхто не ризикнув.